А я так разумею, что люди переважно зацікавлені в літературі, в письменності, так? Правильно розумію. І ми зараз пропонуємо, що ми поговорили в першій частині про те, як співпрацювати з ілюстратором, з цим дивним звірем ілюстратором, і що потрібно. Тому що якщо ви займаєтесь літературою, якщо ви пишете, можливо, вам буде потрібен ілюстратор ваших творів. Якщо ви організовуєте якісь мистецькі заходи, то афіші ілюстровані дуже класно виглядають і приваблюють багато відвідувачів. Відповідно, на різних сферах вашої діяльності вам може бути потрібен, може не потрібен бути ілюстратор. І як з ним домовлятися? Я розповідаю, звісно, зі свого суб'єктивного досвіду. Я розумію, що ілюстратори бувають різні, і в них бувають різні форми роботи, але буду намагатися підсумовувати і говорити якісь загальні речі, які вам, можливо, знадобляються. Перш за все, потрібно вибрати людину, чиї роботи вам подобаються. За свого досвіду можу сказати, що інколи люди, знаючи, що є людина художник, вирішують, що художник можна малювати все в будь-якому стилі і так, як він уявив собі в голові. Тобто, насамперед, ви маєте знайти його галерею, його роботи, можливо, вже якісь друковані роботи, і подивитися, вирішити для себе, чи подобається вам такий продукт, чи хочете ви мати саме такий результат. Я завжди прошу своїх замовників, щоб вони мені показували кілька ілюстрацій, які їм сподобались найбільше. Ну, це, принаймні, для мене є доказ того, що вони, принаймні, зайшли в альбом і знають, що я роблю. Важливо, як, в принципі, напевно, в всіх сферах спілкування людського, дуже-дуже конкретно і чітко писати свої вимоги. Тобто, насправді, як на мене, в роботі з ілюстратором може бути два основних напрямки. Перший і найкомфортніший – це конкретність і чіткість. Тобто ви маєте якісь завдання, ви хочете отримати якийсь результат, і ви дуже чітко пояснюєте всі свої бажання. Інший, він більш ризикований і для однієї, і іншої сторони – це коли дається повна свобода. Я працювала і так, і результати хороші були і так, і так. Але з повною свободою – це переважно мої друзі, це люди, які вже впевнені, що вони хочуть, ну, які бачили багато моїх робіт, і впевнені, що саме моя робота підійде до їхнього продукту, до їхньої задумки. Відповідно, коли це незнайомі, для вас незнайомий ілюстратор, то краще так не ризикувати, тому що раптом це в ньому буде якийсь творчий порив, він робить, що зовсім не так, як ви уявляли, а потім всі будуть дещо розчаровані. Тому от я підкреслю, напевно, конкретність і чіткість. Вона дуже важлива. Тобто в мене були замовлення, коли людина казала, що тут має бути щось таке ніжне повітря, ну що таке, я не знаю, що там дуже ніжне повітря. Попадку дуже складно зловити, бо ж ми, ну, в будь-якому разі ви розумієте, що ми не читаємо, на жаль, ми на щастя думок один одного. І чим ліпше ви вербалізуєте своє побажання, тим ліпше у вас будуть результати. Ну, звісно, в обговореннях спочатку обговорюється така річ, як дедлайни. Оскільки ілюстратори, люди творчі, як, в принципі, письменники, ви маєте це розуміти добре, я раджу таку хитрість, якщо у вас є замовлення, і у вас є, наприклад, 2 місяці на його виконання. Скажіть, що у вас є місяць, і ви будете мати запас по останньому числу. Тому що дуже часто бувають затримані сроки, і я цим пишу час від часу, коли не встигаю щось. А коли ви маєте запас часу, то ви, принаймні, без якихось нервувань. Тому що, все ж таки, як би ми не хотіли працювати кожен день послідовно, інколи всі плани збиваються в останній день, і, ну, я думаю, кожен стикався з такою ситуацією, коли останній день, до 24 години, все робиться, що було потрібно зробити за тиждень. Тому от коли ви кажете, часу насправді трохи менше, ніж у вас є, ви маєте собі запас для спокою. Вона мені обрадила так робити людям, які працюють зі мною. Обов'язково мусить бути так з ескізами. Навіть якщо ви дали ілюстратору повну свободу, це теж така страховка. Тобто ескіз в мене виконується в олівці, оскільки я працюю в акварелі, тобто в акварелі ескіз буде складно з моєю технікою. Тобто я роблю на чорно-білому олівці. В олівці там не промальовуються, дійсно, всі дуже великі деталі, але загальна ідея зрозуміла. На тебе ескіз в мене можна правити все, що завгодно. Тобто бувають ілюстратори, які не дозволяють там категорично правити ескіз. У мене насправді з цим немає проблем, тому що я старача, можу все це контролювати заново. Ескіз важливий, ви наполягаєте на цьому, тому що ви будете бачення ілюстратора і якісь критичні моменти, які у вас не сходяться, можливо, там щось зовсім не так, можна буде виправляти. І, звісно, потім йде остання частина, це остаточна промальовка, в моєму варіанті правити вже нічого не можна. Якщо людина працює в якихось графічних комп'ютерних редакторах, або ж це так
також маску, то у лінії фарби, то там можливі мінімальні правки. Ну, теж знаєте, людина навіть в графічних редакторах не захоче формулювати все одразу, тобто там можна щось мінімальне поправити. В моєму випадку в акварелі правка може бути таке перемалювання всього заново. Також інколи буває такий варіант, як тестові завдання. Я насправді не дуже розумію, оскільки як в мене тестове завдання, що я можу робити, я вже викладаю в своїх галереях. І ну, я інколи їх роблю, я їх роблю безкоштовно, інколи ілюстратори просять гроші за тестові завдання, ну, про гроші мене буде ще окремо. Ну, це вже залежить від ваших побажань. Стосовно грошей безкоштовних, то я розумію, що українська література, українське видавництво, і бувають якісь проекти, які вам дуже хочеться зробити, і у вас є мінімальний бюджет, і ви хочете залучити ілюстратора, це цілком можливо, в моєму випадку так точно. Але ви маєте мати на увазі, що ілюстратор теж, якщо це навіть не гроші, він має мати щось з цього. Це або його якийсь особистий інтерес, ну, буває так, що зіграє, наприклад, я дуже люблю цехів, я, можливо, би погодилася робити якісь проекти орнітологічні, навіть за невеликі гроші, або навіть волонтерські. Ну, але це треба дуже сильно вгадати, щоб ілюстраторам подобався, і йому подобалось те, що ви робите, це не так просто. Або може бути якийсь бартер, наприклад, я малювала колись афіші, чайні за чай, був дуже смачний чай. Тобто ви мусите мати на увазі, що все ж таки також можна міняти це на піар. Тобто якщо у вас є класна програма, все добре продумано, і ви можете пропіарити добре автора, то я думаю, що багато хто може на це погодитися. Я можу просто хочу надихнути і заохотити, що навіть з мінімальним бюджетом можливість цікаві співпраці, просто потрібно правильно підходити, а не писати величезні такі листи про світ на майбутнє України, тому що це дуже складно цим зацікавити. Я по себе знаю, що коли до мене приходить лист на замовлення, і він такий гігантський, двометровий, і там от згадується Україна, наш народ, значить грошей немає зовсім. Ну, а так робити, як на мене, тут не зовсім чесно, то ліпше вже одразу писати, що такі діла гроші немає, але можемо пропонувати таке. Ну, такі загальні речі, які я можу сказати там про свою роботу. Тобто кожного разу, звісно, це якась в мене, зокрема, в мене є ілюстратори, які працюють за дуже чітким планом, як воно все відбувається. В мене більш гнучкі плани, я можу підлаштовуватися, мені цікаво працювати з різними авторами, з різними проектами, з різними їх втіленнями, але якісь такі от загальні речі я проговорила. Якщо у вас є якісь запитання про те, як працювати з ілюстраторами, хто вони такі, ви можете ставити, я на руки на них відповім, ну, зі скрипчих зору, звісно. Ну, якщо питань немає, або ви надумаєте, можливо, і потім. Я хочу перейти до другої частини, де я досить загально з картинками розкажу про книжкову ілюстрацію, зокрема про дитячу книжкову ілюстрацію, тому що взагалі оформлення книжки – це дуже широка тема. І якщо ми говоримо про ілюстрацію, як про візуальне зображення, яке несе сюжет, несе інформацію і супроводжує твір, то вона не віддільна від книжкової історії, тому що найперші книги, ви знаєте, і найперші тексти, вони завжди супроводжувалися якимись малюнками. І можна сказати, що навіть з певної точки зору спочатку були малюнки на скелі, а потім вже людство вигадало письмо, і вони поєдналися. Ну, але це така дуже суб'єктивна точка зору, звісно. Тому я хотіла сказати про саме дитячі ілюстрації. І один із таких перших людей. Загалом дитяча ілюстрація за різними підрахунками нараховує в своїй історії від 500 до 130 років. Тобто, ну, залежно, що вважати дитячою ілюстрацією, різні дослідники пишуть про це по-різному. Зокрема, додам, що про українську дитячу ілюстрацію дуже мало матеріалу, це такий доволі недосліджений пласт. Знаю, що вона точно була в 20-му столітті, а що було про це, якось не зовсім відомо. Так що когось буде цікаво, то тема ще недосліджена. Отже, один із перших і найкрутіших – це британський ілюстратор Калдекот. От. І він робив, в нього переважна техніка – це чорнило, перо, як акварель, або гравюра. Він вперше оформлював в Британії, в Європі, зокрема, дитячі книжки, він перше підходив до цього питання, і він в цьому його найбільша заслуга. Звісно, дитяче оформлення – це дуже така
стандартними. Тому що спочатку з'явилася дитяча книжка з загальним оформленням. Тобто воно було якісь вензелі, якісь там намальовані пташечки, тобто воно не мало стосунку безпосередньо до тексту. Потім з'являлося оформлення книжок, які несли переважно естетичний зміст, але не стосувалося тексту. Він же перше почав робити ілюстрації, які стосувалися безпосередньо тексту, вони ілюстрували те, що відбувається в тексті. Наступним етапом була не ілюстрована книжка, а книжка картинок. Коли інколи картинки заміняють текст, і текст доповнюється картинкою. Тобто там мінімалістично, дуже мало тексту, я вам покажу також ці ілюстрації. Ну, загалом така техніка, і от перші кроки на сам. Книжка з картинками – один із теж найкрутіших, найбільших ілюстраторів книжок з картинками – це Сенгак. Я думаю, що ви добре знаєте його ілюстрації з фільму «Де живуть чудовища», і це спочатку була книжка. І ця книжка і зараз цінується багатьма дітьми. Я бачу її дуже часто в продажі, бачу багато дуже сувенірки, ну, тому дуже вдало до цієї книжки. В цій книжці, якщо ви знаєте, там тексту практично немає. Тобто там вся історія і деяка картина. І він був першим, хто так зробив. І він був першим, хто підняв дуже багато різних питань. Наприклад, що можна зображати в книжці для дітей, що не можна зображати, що, про що можна взагалі писати, які теми можна, яких там можна торкатися в цих книжках. Але як писали, що про книжку з картинками дуже важко дійти остаточного рішення, тому що безпосередньо готовлять цих книжок, це маленькі діти, які ще не сприймають текст. І вони дуже вони не можуть вам сказати свого повного враження від того чи іншого враження. І це завжди для нас буде залишатися загадкою, тільки методом проб і помилок ми можемо з'ясовувати. От. Крім європейських, можу вам показати Макбет. Це один із перших один із засновників української книжкової графіки, тут саме от книжкової. Він працював з давньою японською технікою. Вона не лише японська, просто тут в японському стилі, і він вибрав техніку, яка також використовується в Японії дуже активно. Це дерев'яна гравюра з відкалки англійської, і вона потім розписувалася розробила теж частинами дерева. Тобто це доволі складна робота. І я не знаю, як працював саме цей автор, але в Японії художник промальовував лише те, що має зображатися на гравюрі. Вирізав з дерева, робив відтиски зовсім і інший чоловік. І він був ремесленником, хоча його робота була не менш тонка, але їхні імена забулися в історії, залишилися лише художники. Ну, ім'я Накбута, на щастя, не забулося. Ми можемо бачити те, що він робив теж в дитячих ілюстраціях. Це злом 19-20 століття. І теж дуже визначний український якутович. Я думаю, що ви могли зустрічати дуже часто його ілюстрації в мережах, їх активно викладають. Я думаю, що зараз оцінити те, що не дарма. Це 20 століття. А попередньо? Я не можу, на жаль, розказати про ілюстрацію. І наостанок я вам покажу, що роблю я, для того, щоб це не залишалося загадкою. Я підтверджую, що такі ілюстратори. Тут у мене підбірка пташок. У мене була така історія, що в Британії, відомо з парків, ми взяли і пішли годувати пташок. І за той день у нас з рук їли 11 різних видів пташок. І тоді я вирішила їх намалювати. Це білолоба гуська. Це водяна курочка. Це галагас. Крижин, думаю, крижин всім відомий. Скільки часу? Я думаю, десь з місяць загально.
далі. Тому що я не працювала окремо на серію, тобто я поєднувала це з роботою, тобто це частина, яку я малювала чисто, ну, лише для себе. Тобто в мене є бажання потім втілити це в друкованих книжках, але це просто зараз як бажання є. Я не обмежувала. Я думаю, що дорослим теж було цікаво подивитися те, що. Вона насправді ці ідеї, які я дуже хочу підкинути, це книжка про птахів міст. Тобто у нас в містах дуже багато різних птахів, і часто люди знають їх і голуба, горобця, і ворону, хоча ворону чорних у нас немає на грамоті. Мені здавалося, що це так само, як і дітям, було б цікаво дорослим. Це рудоста стеча качка, яка живе насправді на деревах, коли будує собі гнітка. Ну і свистить. Цього птаха ми, на жаль, не бачимо, він потрапив сюди випадково. Чорний лебідь. Чорних лебідів було годувати страшно, оскільки вони доволі великі. Наостанок моя ілюстрація загальна. Це я очікувала цього року дуже красно, я думаю, як і в сніги, в снігових завіях, і малювала власне Каїда на велосипеді наш зустрічав. У мене вийшов виступ дещо коротше, але можливо у вас є якісь питання, і ми можемо їх попросити. А коли ви почали цим займатися? Ну, малювала я з дитинства, мені це подобалося. Тобто це було, як моя дуже така тривала хобі. Починалося все зі школи, звісно, українською розмальовувати. А далі, як бізнес, це було трошки в школі. Тобто я малювала своїм однокласникам завдання з малювання за шоколадки, там, за інші завдання з інших предметів, які мені не подобалися. Але потім тривалий час я займалася, ну як тривалий час, десь років три я займалася журналістикою, мені здавалося, що я з цим буду пов'язувати своє подальше життя. Я поступила в інститут філології через саме україністику, а потім на другому курсі зловила себе на тому, що я зараз займаюся повністю ілюстрацією, непогано на цьому зробляю, і взагалі мене все влаштовує, крім моєї освіти. І навіть що багато? Ну, це вже... Вона не дає такого, такої енергії життя для вас. Не насичує. Вона вже є, в принципі, ефекту. Де коли просто ходиш в університет, так? Слухаєш, приходиш, просто ти там існуєш. Ти сидиш, є якась інформація, дуже залежить ще від університету. Від цього. Звісно, то дало в широке коло інтерес, це вже закінчує магістратуру, але вже на заочній формі, де я не ходжу в університет. Ну, тобто я не можу сказати, що я особливо жалкую, тому що тут є свої плюси і мінуси. Головне, що є чим займатися. Гірше було б, якби я зрозуміла, що ні, я вже журналістикою не хочу займатися, не знаю, чим я хочу займатися. Так, на цьому можна, в принципі, як-не-як, але заробляти. Тобто я малюю не лише для українських видавництв, також для російських. Зараз маю одне замовлення з Греції, маю замовлення з Штатів. Я працюю як фрілансер, тобто я виставляю... От у мене основна платформа, ми говорили про платформи, тут попередній виступ, це Facebook. Тобто я викладаю там майже всі свої роботи, і в принципі, ще піаром я займаюся через свої виставки. У мене час від часу відбуваються особисті виставки, і для мене дуже важливо висунуватися. А де? У мене було місто в Харкові, Сіїві, в Львові. А в Харкові де саме? В Харкові є. А в Києві? В Києві в різних місцях, в музеї книги друкарства в Мелізалі, в Сміль-Кіра. Тобто я переважно насправді виставляюся не в галерейних приміщеннях, а в книгарнях, арт-просторах. Це має свої плюси в тому, що тут... Туди приходять люди, які... Так, іншим це цікаво. Вони приходять ті, які не для мене прийшли. Вони прийшли випити чаю, і вони бачать роботу. Це абсолютно інша аудиторія. Це значить, оце от вихід... Просто прийшли і так, дивилися. Це можливість виходу за рамки міські, от як ти казав про літературну тусовку. Оце от один з варіантів. Ви вішуєте, ну, в мене своє робота. Я вішую свої роботи в кав'ярні, туди приходять люди випити чаю, і... Мене інколопує дуже йти по різні покупці. Одного разу мене такий молодий політик, який сказав, що він буде робити свою колекцію картин. Через Фейсбук я би його не знайшла просто. А тут він... Як, наприклад, замовлення з Греції, з Росії, там, можливо, і з інші, вони тебе знаходять? Чи знайомі раді? Вони бачать на Фейсбуці, так? В більшості випадках вони мене знаходять, або мої знайомі їм мене раді. Тобто я... Якоїсь особливої промоції, там, агентів немає, нічого? Немає. У мене було тільки кілька разів, коли я сама писала видавництво і просилася на роботу. Переважно мені пишуть, і ну, в даному моменті я вже можу вибирати. Хоча рік тому я ще не вибирала, я робила переважно все. Ну, це залежить від досвіду, від того, яке ви собі ім'я робите.
На початку я працювала часто волонтерськи, тому що мені було важливо набити портфоліо. Тобто я робила то і то, і тоді я вже можу показувати, вибирати і просити якусь ціну. Тобто дуже часто люди бувають, що хочуть стартувати щось одразу великого. Тобто люди, які сидять без роботи, чекають роботу на мільйон одразу. Тобто краще починати щось малого, і тоді більше шансів піти до великого. А яка перша робота була? Перше замовлення? Перше замовлення в мене було. Це було випадково. Я продавала роботи свої, одну заробітку купив Іван Андруся. Потім він запитав мене, я ще цим не займалася, чи можна було випросити її на обкладинці. Ну, знаючи, як то все вдається, це можна. Я не сподівала, що воно колись видається. Ну, через кілька місяців видалося. Це було дуже цікаво. Тобто це було абсолютно безкоштовно, випадково, але якось так пішло. Там ще немає, так? Є. Ти казала, що ти книжковий ілюстратор, але в принципі ти казала, що там афіші, так? Можна малювати. Так, дуже різні замовлення. Мені просто цікаво, скажімо так, на яких не те, що платформах, а на яких носіях там, да, ти взагалі використовувала і або плануєш використовувати. Ну, скажімо, там можна принти робити, да, якісь малювати, можна. Ну, тобто це в мене книга, журнал, принт, є футболки з сковороди, якщо ви знаєте, з фестивалю Харківського, то там міська вона на цій футболці. Ну, сайти, різні блоги, фішки. Я насправді не ставлю обмеження, тому можу сказати, а ви намалюєте нам ілюстрацію для торби з книги, то хорошо. От зараз скажи, будь ласка, наприклад, якщо це робиш книжка для книги якоїсь, так, скажи, то ти її мусиш прочитати. Як це відбувається? Як це відбувається взагалі? Ти придумаєш? Відбувається по-різному. В більшості випадках я справді читаю. Тобто я беру книгу і прочитаю. Наприклад, в мене найцікавіша співпраця зараз з Шкалом Сашком. Я зараз ілюструю його перевидання в БЖД і перед цим ілюструвала жесті. Якщо ви бачили цю книжку, там моя обкладинка і всі жесті. Ну, ми її замінювали спочатку на цукерку, але тобто я читаю, в мене виникають якісь образи. Я ці образи обговорюю з автором. Тобто вербальна частина все ж таки важлива. Я, звісно, не можу там розказати точно її словами, як я це намалюю, але якесь обговорення є. Ми разом вигадуємо ці ідеї, і я це втілюю. Інколи буває без прочитання. Наприклад, є у Коробчука книжка «Динозавр», там мій динозавр на обкладинці. Ну, мене Коробки попросили намалювати динозавр. Зато не треба читати його книжку. Я намалювала. Ще я прочитала визначну замовлену. Спочатку, коли книжка вийшла, я її давала друзям, я кажу, ну як тут вірші? А я не знаю. Але в більшості випадків, звісно, я читаю. Ще одна цікава співпраця в мене була, коли я працювала з поеткою, і інколи я малювала ілюстрації до її віршів, інколи написала вірші до моїх ілюстрацій. Це, звісно, я помітила, але це було дуже цікаво нам обом. Дякую, Марисі. Дякую вам.